Тут не дворовий хокей, де ключку можна замінити її саморобною подобою, ковзани з слизькими черевиками, а ворота складеними одна на одну цеглинами. Тут усе, як і має бути. Бо дітей вчать грати в хокей так, як того і вимагає технологія. А такі заняття в ігровій формі разом із батьками дають можливість відпрацювати елементи, що зможуть згодитися в грі. Бо хокейні зустрічі бувають суворими, як сама правда життя, кажуть хлопчики. Агресивний вид спорту. Ви агресивний? Трохи так. Крім викиду агресії, яка, як не крути, накопичується і в сучасних дітей, хокей дає дітям і інші бонуси. Можна це бути здоровим, щасливим. Тренери, яких працює три, займаються з дітьми двох вікових груп, але не вважають таку кількість вихованців оптимальною. Хотілося б, щоб дітей ходило намного більше, але справа в тому, що це, будемо говорити так, не молодий вид спорту, але на даний момент він тільки розвиває у нас в місті Хмельницькому свої, так сказати, начала. От, ми приглашаємо всіх дітей для заняття цим прекрасним видом спорту, от, і хочемо, щоб більше, звісно, до нас ходили вони. У всіх цих дітей та в їхніх батьків своя мотивація відвідувати заняття. Я по телебаченню побачив цей вид спорту, мені дуже подобався він. І свої особисті успіхи. Він приглашали вже, вінницький тренер приглашав за них грати, по все українські їздити. У цій естафеті, де беруть участь три команди, мала виграти одна, як і в усіх змаганнях, що має стимулювати решту займатися старанніше. Не влучається трохи. Як ваша команда? Подільський Барс. Як вона виступає зараз? Ну, трохи погано, ну. Скоро потренуємося і більше будемо грати, краще будемо вже виігрувати потрохи. Хокей із шайбою має майбутнє. Тренери-ентузіасти в цьому переконані, бо їхній запал не зменшується, навіть коли на шляху перепони, здебільшого фінансові. Каток «Лідниковий період» нам постійно предоставляє свою льодову площадочку. А також зараз от уже нам допомагати почала ДЦШ номер 2. Під їх началом от ми вже з'їздили кілька разів і в Вінниці, їздили і тут, провели небольшой турнірчик, приобрели форму. Але найбільшими прибічниками справи відновлення дитячого хокею шайбою залишаються батьки юних хокеїстів. Батьківський комітет, кажуть тренери, бере на себе всі витрати, бо кожен батько чи мама вірять, колись із їхніх чад виростуть справжні чоловіки і гарні гравці.